Іван, тримай лату. Ми з Тернопільщини тут допомагаємо цим регіонам, які пострадали від цих орків. І ми хочемо бути пліч-опліч разом з людьми, яким ми приїхали допомогти. Характер руйнувань в більшості випадків, пошкодження від вибухових пристроїв, від вистрілів снарядів, попадання ракет, мін взривних і від вибухової хвилі. Ми в перші дні нарахували, було щось 536 будинків, не рахуючи там п'ятиповерхові школи, садики, сільської ради. Все це необхідно швидко відновити для того, щоб люди змогли в зиму зайти вже з нормальними умовами для життя. Ми самі не справимося з цією бідою. В рамках програми «Пліч-опліч» запустили реконструкцію з соціально-активним бізнесом, а також за сприяння Тернопільської військової адміністрації, для того, щоб люди вже до кінця липня могли жити в відреконструйованих нових будівлях. Тобто матеріали з Тернопільської області. Для відновлення одного будинку потрібно близько тижня-двох тижнів. Ми будемо періодично в майбутньому ще приїздити, і не тільки ми, весь регіон, вся Україна буде відбудовувати оці всі будівлі.